Понад 300 веслувальників із усієї України втретє з'їхалися у Житомир на всеукраїнські змагання з веслування на байдарках і каное «Меморіал пам'яті Сергія Ліміновича». На відкритті змагань виступили дружина та діти видатного веслувальника-каноїста, а також його колеги. Наша родина викликає велику надію, щоб відродити цей вид спорту на Житомирщині. Цей чудовий вид спорту, якому присвятив більшу частину свого життя наш батько. Чоловік. Випала така нагода працювати разом з ним після того, як він закінчив активну спортивну кар'єру. Він працював тренером по каної в збірній команді Збройних сил, тоді ще СРСР. В одному з років, не пам'ятаю зараз в якому, він став чемпіоном Радянського Союзу на дистанції 1000 метрів, потім виграв дистанцію 500 метрів і йшов першим на дистанції 10 тисяч метрів. А другим йшов його рідний брат Леон. І от Сережа його пропустив і дав змогу стати чемпіоном. Упродовж 2 днів у гідропарку юнаки і дівчата, юніори та юніорки, а також ветерани боролися на дистанціях 200, 1000 та 2000 метрів. Переможці та призери змагань матимуть шанс претендувати на участь у 3-х літніх юнацьких олімпійських іграх, які відбудуться у 2018 році в Аргентині. А також зможуть потрапити до складу української збірної для участі на майбутньому чемпіонаті Європи. На слідуючий рік у нас у віковій групі 2003 рік будуть юнацькі 3-ті олімпійські ігри, які пройдуть в Аргентині. І от всі претенденти на ці ігри сьогодні стартували на житомирських змаганнях. Це Вічів Валерій з Миколаєва, який переміг, це Хитрун Михайло з Києва, який достойно з ним конкурував. Боротьба була до останніх метрів. 200 метрів – це як спринт вважається, і ну, всі дистанції важко ходити. 200 метрів там треба взорватися, на восьмерці треба катити просто. Мої суперниці набагато, ну не те, щоб набагато сильніше мене, але більшість із них роблять дуже гарний старт, і я боялася їх навіть не догнати. Але вийшло все добре, тому що під фініш мене підтримала мама, і я змогла догнати свою найголовнішу суперницю, також київлянку, між іншим. Учасники змагань кажуть, веслування загартовує тіло, але це не дешевий вид спорту. Попрохав би владу трошки грошми допомагати дітям, бо коштують. Лодки дуже дорого і весла дуже дорого. Цей вид спорту дуже розвиває організм, це моє. Ну, ми активно підтримуємо змагання, які відбуваються в місті Житомирі, з веслування на байдарках, і каної, і драгонбот. Ця база – це є база власності обласної ради, тому ми не можемо впливати на її матеріально-технічний стан. Також, наприклад, в цьому році є заявка по бюджету участі на закупівлю лодок для драгонбота, тому закликаю всіх житомирян в рамках цього підтримати цю заявку, тому що там достатньо велика кількість обладнання буде закуповуватися. Житомирську область представляли 16 учасників. У перший день змагань друге місце серед ветеранів у віковій категорії 40-49 років здобув житомирянин Ярослав Ребдєв. Серед юних житомирських веслярів у призери ніхто не потрапив. Решта житомирян також виступали вдало, були в других фіналах, боролися за перші фінали, але такої зірочки, як був Сергій Ліміновіч, поки що, на жаль, немає. Будемо надіятися, що буде. Аліна Кундіч, Катерина Омінська, телеканал СК1.